В Мукачеві на базі ЗОШ номер 7 працює прошкільний табір Go Camp. Навчання та заняття в якому ведеться англійською мовою, аби українські школярі володіли нею краще та отримали якомога більше знань, які знадобляться їм у дорослому житті. Методика навчання така, що кожен тиждень має свою тему і вже кожен день має підтему того тижня. Наприклад, цього тижня у нас тема «Спорт». І вже конкретно, наприклад, там сьогодні теж про, можливо, якісь американські спортивні ігри спорту. Під час занять діти разом з волонтером виконують інтерактивні завдання. Go Camp – це пришкільні табори нового формату, де за допомогою спеціально розробленої програми іноземні волонтери вчать українських школярів критичному мисленню, як будувати кар'єру та бути лідером і свідомим громадянином. Так, мені дуже подобається працювати з ними. Вони дуже такі милі, гарні, дуже чемні, порівняно з англійськими дітьми взагалі. Так, мені дуже подобається з ними працювати, і я думаю, що їм, я сподіваюся, що їм теж подобається. Тут діти перебувають у багатокультурному середовищі, навчаються працювати в команді та вчаться бути толерантними до інших. Дітям ідея та реалізація цього проекту дуже подобається. Мені дуже в таборі подобається. Ми тут бігаємо, гуляємо, малюємо, співаємо. Ми тут їмо, займаємося зарядкою вранці, обідаємо, граємося, розмальовуємо. У таборі я перший рік, мені все подобається, ми багато що робимо, учимося, співаємо, вірші вчимо, підтягуємо язик, який ми учимо. Якщо ми підемо в другу країну, щоб ми могли розуміти другі, що розмовляють. Дітям весело та цікаво. Кажуть, наступного року, якщо буде працювати табір, обов'язково приєднаються.